Долучаємо до нашого етеру нового гостя. Це Алла Лазарєва, наша колега, заступниця головного редактора «Українського тижня». Вітаю вас, пані Алло. Доброго дня. Доброго дня. А будемо говорити про Францію. Ви, власне, зараз знаходитеся в Парижі, я так розумію. Ви достеменно знаєте французький істеблішмент. І хотілося б з вами поговорити про зміну позиції Франції, чим вона викликана, власне, була, була буквально в переддень ось саміту ЄС, коли Франція змінила свою риторику і побачили максимальну підтримку з боку Макрона, хоча ще місяць тому були якісь вагання, очевидно, були якісь розбіжності в поглядах. Власне, чому змінилася позиція Франції так стрімко? Ну, насамперед, Макрон, він мав завжди таку позицію, він завжди підтримував ідею кандидатства для України, і його стримували внутрішні фактори. Внутрішні – це вибори. Тут відбулися спочатку президентські, в які його переобрали досить з непоганим результатом, а потім були парламентські, де його партія дуже сильно втратила підтримку. І в своїх виступах, зорієнтованих на внутрішнього політичного споживача, Макрон змушений був орієнтуватися десь поміркованіше, можливо, висловлюватися, тому що, напевне, ви знаєте, що і крайні ліві, і крайні праві французькі, вони мають певні такі проросійські симпатії, або вони бояться ядерного удару по Франції, або вони ще чогось бояться. Одним словом, вони досить стримано ставляться до підтримки України. Крайні праві, крайні ліві французькі вважають, що так, треба приймати біженців, так, треба їх якось прихистити, матеріально підтримати, але згодом біженці повернуться додому, і було б добре, якби Україна поступилася часткою території, щоб всім було спокійно. Ясно, це абсолютно хибна позиція, дуже непродумана, ясно, що навіяна дуже потужним російським лобі тут. Ну, але зважаючи на те, що Макрону потрібна була фракція в парламенті, через яку він зможе працювати і зможе проводити свою політику, він мусив трошки стишити тон і якось не дуже дратувати гусей, себто крайніх правих, крайніх лівих, і якось трошки поміркованіше висловлюватись. Ну і є другий фактор, той фактор, що він приїхав в Україну, він був сам у Бучі, він повернувся з іншим обличчям, він дуже така людина стримана, холодна, але попри все видно було, тут вся преса французька відзначила, що коли він відвідав місця цих трагедій, він побачив, що зробили з українськими передмістями нападники, в нього змінився вираз обличчя. І я думаю, що це теж був такий емоційний фактор, який неемоційному Макрону допоміг бути переконливим своїми тепер вже європейськими колегами. Тому що все-таки найбільша проблема була не Франція, найбільша проблема була Угорщина, а також Нідерланди і Данія. Ви сказали про велике проросійське лобі. Ми розуміємо, з якими відсотками на виборах зіштовхнувся Макрон. Розуміємо, що йому потрібно було формувати якусь цю коаліцію для того, щоб формувати свою урядову команду. А з іншого боку, ці люди, які і крайні ліві, і крайні праві, нікуди не залишаються. Вони можуть тиснути далі через своїх депутатів, через на свою владу, щоб змінювати, наприклад, риторику до України. Чи є ризики, наприклад, що сьогодні, отримавши запрошення до Європейського Союзу, ми попадемо таке, знаєте, колесо сансари, яке буде нас крутити до, не знаю, до нестями. І ми не будемо розуміти, коли вихід із цієї ситуації, коли нарешті ось ті двері, де ми будемо повноцінним, повноправним членом. Ну, власне, вони на це і розраховують. Якщо от побачити виступи, скажімо, лідерів якраз крайніх лівих, крайніх правих, то вони так і кажуть, ну, подумаєш, кандидатство, он Туреччина вже скільки там десятків років кандидат, і навряд чи її хтось прийме, і нехай собі бавляться, тішаться, все одно вони ще в передбаннику топтатимуться не один десяток років. Так вони сподіваються. Але ніхто не сказав, що має відбуватися те, що хочуть крайні праві чи крайні ліві у Франції. Багато з того, що зараз відбувається в світі, зовсім не збігається з їхніми очікуваннями. Тому багато що, я думаю, найбільше залежить від подій на фронті. Врешті Росію можна зруйнувати, я хочу сказати, агресію Росії можна зруйнувати військовим шляхом. І від того, наскільки українська армія зуміє відстояти принаймні свої території, повернути свою територію з відповідно визнано в 91-му році,
Від того залежить наш вступ в ЄС, тому що ЄС, наскільки, ну, принаймні, станом на сьогодні, він не бере ті країни, які мають відкриті військові конфлікти, хоча ми маємо, наприклад, прецедент Кіпру, який є членом ЄС, хоча частина території окупована Туреччиною, ну, або перебуває під контролем Туреччини, можна по-різному це формулювати, ну, але там, тим не менш, він розділений на дві частини острів, і певна частина не є частиною ЄС. Тобто, я би не лякала сама себе і інших тим, що перспектива дуже далека. Я б швидше казала про те, що все залежить багато що, дуже багато що залежить від України, насамперед від ситуації на полі бою, від успіхів української армії. І я вірю в те, що успіхи будуть, і що Україна зуміє себе відстояти. І це такий приклад, таке перезавантаження всієї європейської політики, що я думаю, що ні в кого не вистачить совісті якось гальмувати подальші кроки вступу для України. Ви зачепили тему переформування європейської політики. Всі побачили за ці 1.5-2 місяці, коли формувалися пакети санкційні і велися переговори по Україні, всі побачили всіх, скажімо так, російських троянських коней, які є, власне, в Європейському Союзі. Яка їхня доля? Чи здатні вони в цій ситуації фактично завдати ударів у спину і фактично, ну, далі просувати ті самі проросійські наративи в зовнішню політику Росії, Європейського Союзу? Вони дуже намагаються, вони дуже стараються. Ну, от мені часто доводиться брати участь у ефірах французького телебачення, і мені обов'язково для врівноваження підсовують поряд якогось носія оцих проросійських наративів, який розповідає всі ці заїжджені, шаблонні такі аргументи, викладає про те, що це занадто дорого буде Україну утримувати в ЄС, хоча насправді Україна з своїм потенціалом економічним, навпаки, це потужний і впливовий, цікавий для Європи гравець, який тільки б її підсилив. Ну і інші аргументи, які я зараз не хочу переповідати, щоб не робити їм добру справу. От так, вони неймовірно стараються, але треба думати ще й пам'ятати ще й про те, що в, скажімо, такій країні, як Франція, громадська думка на боці України, 80-85% громадян Франції, пересічних громадян, підтримує Україну в цій війні. Ви не уявляєте собі кількість прапорів українських в звичайних французьких селах. Тобто, треба сказати, що ці проросійські сили, вони не мають великого полю для маневру. Тобто, вони стараються відправляти ці російські гроші, вони стараються якось залишатися в тому комфорті, який їм надає оце лобіювання, до якого вони звикли, бо Росія вкладає великі гроші в лобіювання своїх інтересів, вони не будують автострад, вони не будують лікарень, вони купують багато, скажімо, речників, які тут для них просувають їхні ідеї. Але попри все-таки люди не настільки дурні. Все, що відбувається в Україні, відбувається в режимі реального часу. Багато хто з західних медіа працює в Україні постійно, команда за командою. Я бачу, наприклад, дуже поважаю тих моїх колег, які їздять практично на лінію фронту, не настільки, наскільки їх пускають, звичайно, як іноземних журналістів. Франція втратила журналіста свого телевізійника з БФМ, Фредерік Леклерк, який загинув в Україні, якраз висвітлюючи виїзд мирних мешканців з Луганщини, евакуацію. Тобто тут є певна така чутливість, на яку теж треба зважати. Тому я б сказала, що всі ці лобісти, вони більше так пронишкли. Вони намагаються стишувати свою риторику, вони намагаються переходити на таку от, скажімо, логіку емоцій. Вони кажуть, ну, звичайно, ви перебуваєте в шоці, я вас розумію, от ви жінка. Вони намагаються якось такі аргументи висувати, які абсолютно не працюють, звичайно, тому що наші жінки не слабіші за чоловіків в Україні, тому і на ефірах ми намагаємося поводитись, звичайно, спокійно і висловлювати чіткі раціональні логічні аргументи. Тому видно, що це така домашня заготовка. Їм сказали, що вони будуть в ефірі з жінкою, значить, вона буде емоційна, і треба казати, що вона в стані шоку. Це не працює. Я хочу сказати, що зусилля робляться величезні, але якщо брати громадську думку, суспільну опінію, то це не працює. Класом інакше. З політичним класом складніше, і з ним треба дуже серйозно, дуже професійно працювати. А громадська думка наша?
Це чудово. Це вже великий заробок. Це означає, що є на кого пертися, є власне підтримка. А підтримка народу зараз для політиків дорогого вартує. Пані Алло, дуже великий вам... Не мусить орієнтуватися на свого виборця. Так, звичайно. Дуже дякую вам, пані Алло, за вашу роботу, за включення. Спасибі, гарного вам дня. Алла Лазарєва, заступниця головного редактора журналу «Український тиждень».